Друзі, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на каналі «Польський онлайн». Сьогодні ми починаємо відео під звуки моря, але повернемось ми насправді в Польщу і будемо з вами вчитися говорити. А найкращим способом для цього є прослуховування і аналіз діалогів. Ми з вами розберемо діалоги в аптеці, в льодярні, на вокзалі, а також в інших публічних місцях, де польська нам пригодиться. Тому якщо хочете покращити свій рівень польської, вивчити нові слова і почувати себе трошечки комфортно, коли треба починати говорити польською, обов'язково продовжуйте дивитись. Ну а ми починаємо. День добрий. О, день добрий. Я мам якісь учулення на пилки і останньо мої об'яви ще нашіліли. Чи могла би пані дорадити, може, якийсь лек, щоб я злагодити? Oczywiście, mamy wiele leków antyhistaminowych. I czy pani wcześniej już stosowała jakieś leki na uczulenie? Nie, niczego nie brałam. Dobrze, czy chce pani jakieś krople czy tabletki? Poproszę tabletki i jakieś psikadło do nosa, bo jak widzi pani, mam straszny katar. Jasne, to będzie 65 zł. Czy potrzebuje pani czegoś jeszcze? Nie, to wszystko, dziękuję. Proszę bardzo, do widzenia. Do widzenia. Так, друзі, в нас перерва на рекламну паузу, але питання, чому я сиджу з тортиком і свічкою? Все через те, що в мене 19 червня день народження. І не то, що я хочу, щоб мене привітали і напрошуюсь тут, а просто в мій день народження ми завжди робимо подарунки вам. І цього року подарунком є знижка аж 200 злотих на курс польської мови. Він починається буквально за тиждень, і мені здається, це просто чудова можливість, щоб зараз приєднатися і вже через 2,5 місяці почати говорити польською. Якщо ви початківець або людина, якій складно почати говорити польською, проте, наприклад, поляків ви непогано розумієте, то курс ідеально для вас підійде. За 2,5 місяці ми з вами розберемо 36 основних граматичних і лексичних тем польської мови. І основна ціль нашого навчання – навчити вас створювати будь-які речення польською. Це дуже інтенсивне навчання, не по підручниках, а навпаки на цікавій інтерактивній платформі з уроками, які ви можете переглядати в будь-який зручний для вас час, а також цікавими завданнями, які, мені здається, лише затягують процес вивчення польської, про що говорю не тільки я, але й відгуки інших студентів. Тому обов'язково користуйтесь можливістю, ціни на сайті зараз знижено на 200 злотих, і така акція буде тривати лише 2 дні – 18 і 19 червня. Тому, друзі, не зволікайте, реєструйтесь, посилання на реєстрацію я залишу в описі до цього відео. Ну, а зараз повертаємось до наших діалогів. Cześć, my się chyba nie znamy. Jestem Alina. Hejka, zgadza się. Ja mam na imię Iwanka. Jestem współlokatorką Magdy. A, tak, wiem. Ona mówiła o tobie. Macie bardzo ładne mieszkanko. A, dziękuję. A ty jesteś młodszą siostrą Magdy, tak? Czy jesteśmy podobne do siebie? Tak, od razu pomyślałam, że jesteście prawdopodobnie siostrami. Tylko z wyglądu jesteśmy podobne, ale tak naprawdę bardzo się różnimy. Na przykład? No, ja jestem bardziej ekstrawertyczna, a wiesz, no moja siostra jest typowym introwertykiem. No, faktycznie, Magda jest typowym introwertykiem. Może chciałabyś napić się jakiejś herbatki? Chętnie, dzięki! No co jeszcze robisz? Spóźnimy się. Wiesz, która jest godzina? No
No, 15.30, a o której odjeżdża pociąg? No, o 15.45, zostało tylko 15 minut. To spokojnie, jesteśmy już na dworcu, musimy tylko znaleźć nasz peron. No, mamy peron 4, tor 10 i pociąg odjedzie bez nas. No bez paniki, zdążymy. Chodźmy szybko. Czy słyszałeś komunikat? Słyszałam, ale ten pan mówi bardzo niewyraźnie. Zrozumiałeś, co on powiedział? No, że pociąg jest opóźniony prawie 40 minut. No, teraz to zarąbiście. Możemy się nie śpieszyć. Masz rację. Wtedy możemy jeszcze pójść sobie wypić kawusie. No, chodźmy. Ojejku, ale masz ładny sweterek. Gdzie go kupiłaś? O, dziękuję. Bardzo mi miło. Sama go zrobiłam na drutach. Serio? Wygląda ekstra. Czy je sprzedajesz? Nie, to tylko hobby. Robię to dla przyjemności, nie dla sprzedaży. Tak, rozumiem cię. Też mam bardzo dużo zainteresowań, które przynoszą dużo radości, przyjemności, ale niestety nie przynoszą żadnej kasy. No i czym się interesujesz? Fotografią. Uwielbiam robić zdjęcia przyrody, no i też bardzo, bardzo lubię grać w tenisa. O, ja też lubię tenis. Co myślisz o jakiejś wspólnej grze w ten weekend? To świetny pomysł. Akurat już zarezerwowałam kortę na niedzielę na 13. Czy pasuje ci? No, mega fajnie. W takim razie widzimy się tam. To cześć. Cześć. Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Ще раз нагадую вам про знижку 200 злотих на курс польської мови. Мені здається, це чудова можливість, щоб почати говорити польською. І також хочу нагадати, що в нас є конспект до кожного відео, де ви знайдете всі ці діалоги, які ми сьогодні розбирали разом з перекладом. А якщо хочете ще більше польської мови, тоді обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм. Я дякую вам, що ви переглянули відео до кінця. Ми відімося в наступному фільмі. Недовго ще споткаємо. Честь!